Точність, оперативність та правдивість – ось головні принципи роботи, на які орієнтуються журналісти. Така самовіддана праця – гідна винагороди, впевнений міський голова. Тому приїхав привітати журналістів з професійним святом. Наголосив, робота кореспондентів складна, але необхідна. Тому головне – не опускати руки. Я завжди кажу, що у кожній професії має бути професійний праздник, тому що це якийсь рубеж, це якесь стремлення до чогось, це якийсь відсчет времени проделанного, оглянуться назад, посмотреть, что впереди, подвести итоги и дальше продолжать двигаться. В честь професійного свята журналісти отримали грамоти від міського голови. Мер вручив нагороди і працівникам телеканалу «Зет». Нагороди – це не дуже важливо, але це дуже приємно. І хочеться їх побільше, і хочеться працювати краще після них. Але головна нагорода – це коли ти задоволений результатом, коли задоволені твої глядачі, коли задоволений твій колектив, коли ви добре попрацювали і бачите кінцевий продукт справді якісний. Не забули про журналістів і в обласній адміністрації. Молодим працівникам побажали творчого натхнення та професійного зросту, а досвідченим – невпинного руху вперед. Як презент вручили грамоти та ілюстровану книгу про Запорізьку область. Для нашого телеканалу дуже важлива ця награда. Це свого роду признання наших заслуг, нашого професіоналізму, рівня, якого досяг наш колектив. Та головне, наголошують журналісти, зовсім не відзнака, а слова подяки від глядачів, читачів та слухачів. Ось найвища нагорода для журналістів.